день усім. Сьогодні ми будемо робити різдвяну зірку, з якою ходили колядники в селі Лісовинівка Первомайського району. Нині це село Верхня Орілька. Як робили цю зірку, мені розповіла мама. Її навчив робити зірку дідусь, мій прадідусь, 1902 року народження. Що нам потрібно взяти? Для цього нам потрібно взяти сито. Можна ось такі палички взяти, але ми взяли штапики, бо таких паличок не знайшли, хоч і робили з простих хворостинок. Нитки, щоб зв'язувати, ніж, щоб можна було застругати палички та проковиряти дірочки в решеті. Для прикраси можна використовувати стрічки, кольорову бумагу. Що треба зробити на початку? Спочатку треба визначитися з тим, скільки у нас буде промінців. Я запитала мами, вона сказала, що промінів робили 5, але це якщо сито не досить велике. Якщо сито більше, можна робити і більше промінів. 8-12. На моє питання, чи це має якесь значення, мама сказала, що робили залежно від діаметру сита. Шукаємо серединку і визначаємо, де у нас будуть розташовуватись промінчики. Відмічаємо і потім ножем отак ось ковиряли такі дирочки невеличкі. Що треба було зробити з паличками? Теж відміряти певної довжини палички. Ми зробили по 12 см. І застругати їх в кінці, щоб вони досить щільно прилягали в дирочки. Цю різдвяну зірку мені допомагав робити мій чоловік. Тому що, як жінка, я не зможу просверлити дірочки та застругати ці палички. Досить, щоб воно виглядало гарно і підходило до сита. Ось у нас зірка майже готова. У нас вийшло 6 промінчиків і залишився один. Ось дуже гарно видно. Просверлювали дірочки, підганяли їх. Палички у нас трошечки різної довжини. Це із-за того, що обід тут подвійний. Ми так от стромляємо палички. Тепер цей промінчик виставляємо, щоб сходилися вони тут на конусі. Палички, зверніть увагу, теж застругані зверху, щоб вони більш щільніше прилягали і утворювали такий гострий кут. Так, ось так виходить. І тоді ми беремо ниточку. І тут уже пазики у нас такі ось прорізані. І ниточкою зв'язуємо куточок. Так, ось так. Мотуємо щільненько і робимо вузлика. Ну ось у нас вже зірочка готова з усіма промінчиками. Вийшло у нас 6 промінчиків. Залишається зробити держак, за який буде тримати колядник цю зірку. В більш давні часи зірку залишали ось такою дерев'яною, прив'язували на кінцях якісь стрічечки, помпончики, дзвіночки, щоб було веселіше, і вставляли таку свічечку, ось, запалювали, такий символ життя. Можна її обрізати трішечки. Ми зараз покажемо. Ми відміряємо на ширину нашого сита такі ось пазлики робимо, щоб туди щільненько сито вставало. І робимо такі два пропили. Ось
ось ми вже пропиляли наш дешак, тепер нам залишається прикріпити зірочку нашу. Вставляємо нашу зірочку в ці пропили, що в держаку. І ось у нас виходить така зірочка. А ще можна, казала мама, дідусь просверлював дві дірочки і прив'язував оцей держак навіть не мотузкою, а лозиною. Це з іви, оці прутики. Вони тоді висихали і стягувалися самі собою. Ну ось так, ми ще перестрахувалися і мотузочкою зв'язали. Ось так у нас вийшов держачок. Мамі показувала, вона результатом задоволена, сказала, що так воно і було. Ось така різдвяна зірка. Трохи пізніше обклеювали зірку бумагою кольоровою або тканиною. Зараз ми робимо промінчики, можна зробити такі ось трикутнички. Відрізати все лишнє ножицями. І от ми підганяємо вже на самій зірочці, якої нам треба ширини. Ось такі виходять гарні. Все лишнє ми відрізаємо. І потім, як уже усі будуть поклеєні наші промінчики, ми заклеюємо усі оці білі місця, які залишаться, теж кольоровою бумагою. На вуглах наших промінчиків можна робити ось такі різнокольорові стрічечки, ну, такі китички, або щоб воно звисало. Можна ще обклеяти серединку теж бумагою або тканиною якоюсь, а можна залишити і так. Мама казала, що трохи пізніше, вже як з'явилися ліхтарики, то її брат, тобто мій дядько, він вмонтував замість свічечки всерединку ліхтарик. Ось така виходила зірочка. Ми зробили ось таку китичку із кольорових стрічечок маленьких. І можна тепер на оцей вуглик прив'язати гарненько ось таку стрічечку. Можна зробити бантик, можна так залишити. Ось така у нас вийшла зірочка. Ми вирішили для свого колективу фольклорного «Веселі свати» її не обклеювати кольоровою бумагою. Нам сподобалась ось така верш первозданна зірка. Показала зірку мамі, вона дуже їй сподобалася, сказала все правильно і так робили.